Понад сотню лідерів іноземних держав візьмуть участь у третьому саміті Кримської платформи, який відбудеться у Києві 23 серпня. Зібрання проведуть у гібридному форматі. Це дасть можливість долучитися до розмови представникам віддалених держав. Про завдання третього саміту поговоримо далі з Денисом Чистіковим, заступником постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Пане Денисе, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Цього року заявлено про понад сотню учасників Кримської платформи. Хочу запитати, для початку, це йдеться про осіб чи понад сотню держав та міжнародних організацій? Чи розширюється представництво форуму? І якщо так, то про що це свідчить, на вашу думку? Ну, слід відзначити, перше, що це вже буде третій урядовий саміт Кримської платформи. Перший проходив офлайн форматі. В подальшому, після повномасштабного вторгнення, було переведено його в змішаний формат офлайн і онлайн. Від другого урядового. І в першому приймало участь 46 держав, в подальшому була розширена кількість до понад 60 держав і іноземних організацій. І в цьому році, за інформацією МЗС, вони надіслали від імені президента України запрошення головам понад 100 держав. Крім того, до вказаного заходу запрошуються не тільки іноземні держави, а також запрошуються міжнародні та іноземні впливові організації. Крім того, як зазначає МЗС, протягом другої половини минулого року і першої половини цього року Міністерство закордонних справ активно працювало з розширення географії і співробітництва з країнами глобального півдня, тому очікуємо в цьому році, що представники вказаних країн будуть також долучені і приймати участь в саміті Кримської платформи. Розширення представників географії, точніше, чи збільшує воно вплив платформи і яким чином? Ну, як ми зрозуміли, що після повномасштабного вторгнення вже країни, іноземні держави зрозуміли, що небезпека від території Криму не лише для України чи регіону Чорноморського, але більш глобально, так і для Європи і світу в цілому, оскільки вторгнення це почалося з Криму і воно почало. Виходячи з висловів і намірів Російської Федерації, вони не зупиняться на території України, тому держави світу зрозуміли про необхідність підтримки і розгляду саме саміту Кримської платформи не тільки як привернення уваги до питання деокупації, а взагалі як привернення уваги до питання безпеки в Чорноморському регіоні та Європейському регіоні в цілому. Ну, власне, ви передбачили моє наступне питання. Чому Кримська платформа це важливо і у чому сенс самого формату? Чи передбачаєте ви особисто, що коли-небудь питання нинішньої Кримської платформи можуть вийти за рамки, власне, Криму чи Чорноморського регіону навіть? Ну, слід відзначити, що в цьому році саміт Кримської платформи передбачає два основних питання. Це саме Азово-Чорноморська безпека і безпековий фактор, оскільки Крим є, як ми розуміємо, ключем до безпеки в вказаному регіоні. А друге питання вже Україна демонструє про готовність і повернення вказаних територій. І не тільки їх повернення як фізично, а й до деокупаційних заходів і проведення їх на території звільненого тимчасово окупованого Криму. Зокрема, планується обговорення з іноземними державами бачення України щодо звільнення, а також залучення їх до заходів після деокупації. Крім того, про звільнення і готовність деокупації говорить і проєкт постанови, який вже зараз опублікований Верховної Ради, і багато ЗМІ зараз висвітлюється. В ньому не тільки безпековий фактор охоплюється, але вже більш детальні і конкретні кроки, що стосуються кроків України після деокупації тимчасово окупованого Криму. Ну, от говорячи про прийдешну зустріч, перша заступниця міністра закордонних справ Міне Джапар заявила, що цьогоріч платформа обговорить, зокрема, сенс про те, що жодні мирні перемовини без Криму неможливі. А дозвольте запитати, чому важливо підкреслювати, здавалося б, очевидний сенс? Ну, і в проєкті постанови Верховної Ради також вказується, що звільнення всіх територій, в тому числі і Криму, є необхідною умовою до завершення військових дій, тобто повернення всіх територій. Слід відзначити, що російська пропаганда все ж таки залишає і має вплив на світове середовище. І тому деякі представники деяких країн вважають, що оскільки Крим має сакральне значення, тому при наближенні Криму і початку його звільнення Росія може застосувати ядерну зброю. Разом з тим, виходячи з останніх дій і взагалі з політики Росії, це Україна намагається
довести, що Росія більше блефує, вибачаю за слово, але не буде вживати реальних кроків. І тому саме вказані реалізації участі і проведення Кримської платформи буде спрямовано на доведення вказаної тези і необхідність все ж таки, щоб світ зрозумів, що Росія, хоч і Крим є для них сакральним, але безпека і стабільність в світі можлива лише після повернення Криму до України. Отже, цього року ми вже говорили про це багато, третя зустріч. І якщо говорити про досягнення і здобутки Кримської платформи от за ці три роки, що можна перерахувати, на вашу думку? Ну, після другої платформи ми зрозуміли, і після повномасштабного вторгнення друга платформа була тим місцем не тільки обговорення привернення уваги до питання тимчасово окупованого Криму, до його окупації, але вже більш детально говорили і про підтримку міжнародних організацій іноземних держав Україні щодо кроків зі звільнення окупованих територій. Крім того, було доведено небезпеку, що всі 8 років Російська Федерація вказувала і проводила заходи саме з мілітаризації. Навіть і інфраструктурні проекти, які реалізовувалися на території тимчасово окупованого Криму, в результаті повномасштабного вторгнення ми довели це світу, продемонстрували, що це вживалося для зручності саме військових дій і наступальних дій з боку Російської Федерації. Тому саме після другого повномасштабного вторгнення і проведення другого саміту Кримської платформи цей інструмент став більш дієвий і більш рішучий. Крім того, він в минулому році був розширений, оскільки в минулому році було проведено і перший парламентський саміт, який також в цьому році буде проводитись в жовтні місяці. Перший проводився в Хорватії, другий планується провести в Чехії. Він буде проводитись саме в Чехії за участі вже голів парламентів. І також вже очікується збільшення кількості учасників, що демонструє підтримку України і правильність кроків, які вона реалізує. Пане Денисе, ну вже принагідно, у нас буквально хвилина залишається. Хочу вас запитати, стосовно ситуації в Криму, що відбувається зараз на півострові, як поводяться окупанти, які настрої панують? Ну, слід відзначити, що вони посилюють переслідування, оскільки рух спротиву зростає на сьогоднішній день. Понад 450 порушено адміністративних справ щодо дискредитації російської армії. Це основний показник саме з підтримки України. При тому, що стосується політв'язнів, то у нас їх на сьогоднішній день 180 на території тимчасово, які пов'язані з кримських політв'язнів. З них 117 є кримськими татарами. Крім того, рух спротиву він і молодший. Останнім часом зростає кількість неповнолітніх, які вживають кроки і демонструють свою підтримку України. Це усвідомлює Російська Федерація, тому вона посилює роботу в освітніх закладах, особливо пропагандистську. Зокрема, з 1 вересня у них вводиться військова підготовка, а також вводиться з посади заступника директора, який саме з виховної роботи, який буде займатися саме пропагандистською діяльністю серед нашої молоді на території тимчасово окупованого Криму. Пане Денисе, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, за цю розмову. Це Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Дякую вам. Дякую.